Зайця, один тренер команди, один освічко. Будь ласка, ваші враження після матчу. Ну, враження позитивні. Команда здобула 3 очка і перемога була закономірна. Ми були сильніші від команди, сказати. Було в цій стороні, було дуже багато моментів, які ми не реагували. Але до ігри я дуже боявся цю ігру, тому що ми знаємо, у нас у середу кубковий матч і очікують і болівальники того ігру, і наші футболісти. І мені трошки було страшно, що не налаштуємо себе на цю ігру, бо всі думають про Карпати. Але перші 30 хвилин, один момент не забили, другий момент не забили, думаю, може щось не скластися. Але всі помогли. Дуже радий за команду, дуже радий за вболівальників, що приходять, підтримують нашу команду і в цілому могли вигравати для Іванова, могли вигравати більше забити голів. Але перемога є перемога. Жалко так, що не забили, опануть, то нам підійде. Я думаю, що всі задоволені, і болівники, і я особисто задоволений результатом, тому що ви прекрасно знаєте, що ми налаштовуємося на кожну перемогу. Я в інтерв'ю давав, де щось виходить, де щось не виходить. Це футбол, ми не граємо на комп'ютері, і ми розуміємо прекрасно, що помилки будуть. Бачили, останньо в першому таймі в кінці ми там провалилися захисники, що один на один вийшов їхній футболіст. Але добре, що так все склалося, і перемога закономірна. Це питання, будь ласка. Як справи до золотого Комаря Дорого? Комара справи дуже погано. Ми були робити операцію в Києві. Там є розрив хрестообразної зв'язки, міністр. Ну, серйозна травма. Але ми надіємося, лікарі нам обіцяють, що через півроку він відновиться, що він молодий хлопець, і думаю, організм його відновить, що буде все нормально. Жалко, що він одну операцію переніс недавно на пахові кольця, тепер друга операція, але це футбол. Ніхто не застрахований від травм, самі прекрасно розумієте, що тут є футбол, це контактна гра, і так сталося. Ну, клуб допомагає, керівництво міста допомагає тому, щоб побистріше відновити Артура, робити йому операцію. Хороші хірурги, ми шукали і Львів, і Чернівці, і Івано-Франківськ, і вирішили робити в Києві. Матч з Карпатами, які очікування, як будете грати, вже якісь є думки? Ну, матч з Карпатами очікували, хотів би всіх запросити, в першу чергу, за вболівальників на наш футбол. Прикарпаття Карпати, зрозуміло, що ми граємо з прем'єр-лігою, команда досить серйозна, але в футболі чудес не буває. І ми прекрасно знаємо приклади, що друга ліга, перша ліга набували команди з прем'єр-ліги, і я думаю, ми налаштуємося, зараз відмовимося після цієї ігри. Будемо налаштовуватися на ігру. Якщо у нас буде прикарпатський дух і ті футболісти, які вийдуть у стартовому складі, будуть один за одного битися, я думаю, що ми можемо поборотися з Карпатом. Ми руки не опускаємо, ми прекрасно розуміємо, ми аналізуємо цю команду, що вона може, що не може. Ну, це футбол. Хотілося б, щоб побільше було вболівальників, щоб прийшли, підтримали, щоб палку підтримували. Будемо вигравати, будемо програвати. Це футбол. Ми не можемо сказати зараз, сьогодні, що ми добре обіграємо Карпати. Це все покаже футбольне поле, покажуть футболісти наші, але всі зрозуміли, розуміють прекрасно, що ми хочемо виграти. Ми хочемо виграти, ми до того йшли, у нас було завдання, щоб ми привезли сюди прем'єр-лігу, команду прем'єр-лігу. Нам це вдалося, ми 2 раунди пройшли, 2 ігри ми на виїзді грали, і я рахую, що ми подарили, ну, подаримо, в крайній мірі, в середу свято нашим вболівальникам, які вболівають за наш прикарпатський футбол, нашу команду Прикарпаття. А арена готова до матчу і відвідчиками просто фанатів, пасажир Таші та відвізки? Ну, чесно кажучи, відвідчиків фанатів я не знаю, що вам сказати очікування. Хотілося, щоб вони вели достойно себе, вони є земляки, майже наші, це є західноукраїнське дербі, і хотілося б, щоб була все адекватна реакція. Наших фанатів хотів би попросити і вболівальників повніше вболівати за нас, за команду. Не тільки коли забувається голичі моменти 90 хвилин допомагати, бо нас і Равенце не саме важливо, напевно, буде в цьому матчі, тому що коли люди підтримують, коли люди викрикають, вболівають, то і футболіст заряджається позитивною енергією. Це немаловажно, тому що ми прекрасно бачили, ну, бачимо чемпіонати Англії, коли грають команди
нижче таблиця, внизу таблиці з лідерами і вболівальник гонить, і виходить, що там де ми не можемо вгадати результат, хто вигра. Хотілося б, щоб середу так само було, і стадіон ми готуємо, ми відкриваємо трибуну під таблом, для тих вболівальників, які не змогли зараз купити квитки, відкриваємо за воротами трибуну, щоб розмістити вболівальників Львівських Карпат, щоб у нас не було ніяких тут інцидентів. Вони собі приїдуть, ми їх буде не поселено, проведемо все, зробимо так, як положено. І ще раз кажу, вболівальники повинні прийти на футбол, незалежно від результату, я би хотів, щоб вони підтримували. А є ще людні квитки, скажіть, де замало? На цю трибуну, де ми сьогодні сиділи, квитків майже немає, там може чуть-чуть лишилося, все продано, буде на детабло продаватися для наших вболівальників. У нас лишилося майже 4-5 днів. Я думаю, за 5 днів буде розпродано квитки, день ігри будемо продавати, якщо ми не розпродаємо. Хотіли, щоб стадіон був повністю заповнений. Я ще раз кажу, що наша команда грає для вболівальника, і ваша підтримка, вона дуже буде дорого коштувати нашій команді. Чи готові ви з Карпатами, до такого розвитку подій, що з Карпатами доведеться зіграти не 90 хвилин, а 120 можливо бити після матчу? Ви бачите, що одна може бути проблема, що у Кубковій грі 3 заміни. Трошки замало для нашої команди, але в цілому у нас є конкуренти. Ми зараз робили, наприклад, в цій грі заміни, ми усилили, ми включили швидкість, і я рахую, що 120 хвилин це для нас не є проблема. Хлопці є молоді, хлопці є старші, ми подумаємо про склад. Зараз ми не можемо говорити, який буде стартовий склад на Карпати, але в цілому ми розуміємо, що це є кубковий матч, і все може бути пенальті, може бути додатковий час. Фізично команда у нас непогано готова, так що я думаю, ми повинні витримати цей екзамен. А що обіцяють гравцям примерно, може, за прохід? На даний момент ми не розмовляли ні з керівництвом, ні з ким про преміальні. Сьогодні у нас була вчитання з Каластри, це саме основне. Чемпіонат, я говорив в інтерв'ю Кубок Куб, ми прекрасно розуміємо, що є команда прем'єр-ліги, у нас в Франківську приїде, але чемпіонат України це є саме основний турнір. Це є саме основний турнір, і ми ще з керівництвом не говорили про преміальні, я думаю, що мало бути і нормально, але я рахую, що спочатку треба зіграти, а потім можна розмовляти про преміальні. Ми всі прекрасно розуміємо, яка команда, а там побачимо. Ще питання. Дякую. Дякую. Дякую.